Вітаю усіх. У мене на зв'язку сьогодні знову Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. І я, як завжди, на початку всіх прошу підписатися на наш канал. Вчорашня передача викликала шквал обурення в тієї глядачки, лист якої ми розглядали на початку. Вона звинувачує мене, що я шукав компромат у неї на фейсбук-сторінці, що вона плакала при глядачі передачу, що ми наплювали їй в душу, що її пізнали знайомі, почали їй масово телефонувати. Вона хоче, щоб ми видали з вчорашньої передачі все, що стосується її. Інакше погрожує нам, дає нам 3 години на виконання таких вимог. Каже, що після передачі дитина їй сказала видалити свою сторінку на Фейсбуці. Я тут всіляко підтримую дитину. Ну, до речі, сторінка в неї у публічному доступі, і кожен може її подивитися. Я ніякого компромату не шукав, я просто подивився. Вона вчора ще на неї там 120 постів накидала без ніякого сенсу, чи без ніякої думки, без нічого. І тому я всіляко підтримую дитину. Видаливши сторінку, ви очистите Фейсбук від шлаку, бо на вашій сторінці немає ніякої цінної інформації, ніякого вашого живого слова, живого вашого фото чи відео. Якщо ж ви все-таки зважитеся на цей радикальний крок у вашому житті і видалите, то цього, мабуть, ніхто й не відчує, можливо, крім того єдиного, хто вам телефонував, упізнавши вас у передачі. Роберт Хайнлайн сказав, мудру людину неможливо образити, бо на правду не можна ображатися, а неправда не варта уваги. Пропоную перенести вашу писанину, на загал, у коментарі до відео або на відповідну сторінку у Фейсбуці, де воно опубліковано. Можливо, разом зі спільнотою ви щось більше усвідомите. І останнє. Ви там писали, що побували в різних школах і, мабуть, навчалися всіляким ритуалам магічним чи ще чомусь, то хотів вас попередити, що якщо ви намагатиметеся зробити щось на шкоду людям, в тому числі і нам, то зашкодите тільки собі, бо вам повернеться на порядки більше того, що ви зробите. Це один із законів Всесвіту. Я вам шлю своє співчуття, любов, будете готові, пишіть нам. Завжди радий допомогти тому, хто може прийняти допомогу. Щасти! Кілька слів. Духовні люди, вони чим відрізняються від людей? Тим, що вони відкриті. Їм нічого ховати, приховувати. Світ квантовий. Коли людина думає, що вона зайшла в туалет і вона там надумала щось собі всіляке, і ці думки ніхто не, нікуди не потраплять, то кожна думка людини, вона працює на неї, на її благо, чи там на її добро і так далі. Світ квантовий. І отже, якщо у людини добрі наміри, а безпосередньо у нас тільки благі наміри для того, щоб... Тому що хочеться, щоб всі були щасливі навколо нас. Ми хочемо, щоб всі відчували себе в повноті, перш за все. А коли є що приховувати, то нема повноти. Людина боїться сама себе. І тому така порада. Полюбіть ближнього, прийміть ближнього, ситуацію. Прийміть, тому що тільки через прийняття до вас прийде, до будь-кого прийде усвідомлення, до будь-кого. І все. І дуже дякую, що все-таки приходять ці листи, ми їх розглядаємо. Ми радимося з колегами, ми співчуваємо людям, ми хочемо допомогти. І тому пишіть, будемо завжди розглядати листи. Дякую. І я хотів би сказати, що перш за все, треба полюбити себе. Полюбити себе, тому що коли у людини є ненависть до себе, вона ніколи, нікого не полюбить. З навколишнього середовища. Тому полюбіть себе, заповажайте себе. Ви є центром Всесвіту для себе. Тому любіть себе і все навколо вас стане любов'ю. Ви бачите, Анатолійович, ви начебто знали. Я хотів би сьогодні розглянути таке запитання від нашої постійної глядачки Галини Пантер. Вона пише, що таке любов? В Біблії є опис любові, церква говорить багато про любов, і що Бог є любов, всюди пропагують любов, але між людьми любові небагато. І як бачимо, що найбільше люди нещасні через любов або відсутність любові. Взагалі існує думка, що любов в парі живе лише 3 роки. Таке запитання, я давно вже казав, що якось треба було би розглянути, тому що любов, це основна є емоція у людей, і в нас всі пісні про любов, правда, трохи не про ту. Це дуже важливе запитання, я думаю, нам потрібно його сьогодні обговорити.
Давайте почнемо з пані Марії. Дякую. Так, чому говорять, що Бог є любов? Абсолют є любов. Ну, це все, що створене, є любов. Є таке розуміння. А ви собі уявіть, що от, ну, ваше, ви, якби у вас є біологічне тіло, і ви не любите одну із там свій палець. Ну, ви його не приймаєте, ну, заважає він вам. Ну, отже, абсолют є все, і все є абсолют. Ми вже про це говорили. І як він, як це, ну, це не він, це ми. Ми всі є абсолютом. Як, якщо ми це відчуємо, признаємо і будемо в цьому абсолюті, то не буде жодної частинки в цьому світі, який би ми не приймали. Отже, чому абсолют – це любов? Тільки тому, що він є все. А з якусь свою мікрочастинку він, ну, не приймати не може. Він, це є енергія, яка постійно рухається і дає цю енергію всьому, що створене. І тому і ця енергія розповсюджується завдяки оцю. Любов – це енергія, сила, котра, ну, творіння. І тому якби кожна частка у Всесвіті, вона любима абсолютом, тому що вона ним створена. Ну, це все, це процес, ми говорили вже, це є, це не те, що ним, це є, от, ми є оцим абсолютом. Все, що є, це є абсолютом, і тому воно не роздільне. Тільки в розумінні єдності, сприйняті єдності, ми є абсолютом, і ми відчуваємо все як частину себе. А себе як частину всього. Ну, тобто, оце все, така взаємодія відбувається. І це є справжня любов. Тільки це. Що стосується життя пари, це вже зовсім інше питання, тому що це якби не відноситься в основному до поняття цього любові. Це є просто якщо є взаємоповага, взаєморозуміння і так далі, то воно, ну, більш підходить до любові. А в основному це є тільки якби вибух другої чакри. Ну, у людей часто це буває. Хоча ця друга чакра, корінна перша, а це друга сексуальна, вона називається творча, вона насправді працює на поєднання, на багато чого вона робить для того, щоб люди, поєднавшись і біологічно, і фізично, вірніше, і духовно, вони були разом. Але тільки завдяки поєднанню духовному повинно так бути, повинна пробуджуватися та друга чакра, а не навпаки. Не навпаки, коли тільки друга чакра пробуджує оце духовну. Це навпаки, це буває рідко, притягування духовне. Ось. Ну, це тема дуже глибока, і вона, ми будемо завжди до неї торкатися, тому що це безкінечна тема. До чого, що ви приймаєте, те ви любите. Ви, кожна людина, вона коли приймає от все, то вона починає до цього відноситись, ставитись з любов'ю, з повагою і так далі. Тільки прийняття вас поєднує із людиною, з оточуючим і так далі. Дякую. Я хотів би тут трошки уточнити пару слів. От, наприклад, ви там кажете, Галино, що любов у парі живе максимум 3 роки. Ну, ви маєте на увазі пари, які були створені, ну, у нас, так можна сказати, зараз за класичним принципом. Тобто ви пішли в ресторан, наприклад, там, чи на дискотеку, напилися, познайомилися з ким, потім прокинулися, наприклад, там уже в ліжку чи ще щось, пожили трохи разом, вирішили поженитися. І ви поженилися, і потім пожили 3 роки, і кажете, щось воно не підходить мені. Оце так ви вибрали собі партнера, але не ви особисто, я маю на увазі, а більшість людей так от вибирає.
І потім говорять, що він такий, мені трапився, що він п'є, що він там не читає книжки. Ну ви ж, не по-перше, не в театрі чи в бібліотеці познайомились, а ви познайомилися в місцях, де п'ють і гуляють. Так? Ну ясно, що він буде пити і гуляти. І багато, особливо жінок, роблять от таку от помилку в цьому своєму відношенні, коли обирають собі партнера. Того, що, ну, це зрозуміло, якби там вони самі трохи знаходяться під дією якогось алкоголю там, і там знижується це відчуття якоїсь там небезпеки чи ще чогось, і вони, як в морі з головою кидаються, оце. Але потім з'ясовується, що це трошки не та людина. І такі саме випадки бувають, ну, багато разів у декого. От вона там вийшла замуж, у неї один чоловік алкоголік, вийшла замуж друге. Але от, ну, це все залежить від того, що ви шукаєте не зверху вниз, а знизу вверх. Тобто йдете на поводу у тої другої чакри, як розказує Марія. А я вважаю, що гармонійне поєднання людини — це коли вони єднаються на рівні всіх чакр, як би сказав Анатолій Ілліч, навіть 9, якщо у нас ще там і нижче є, то якісь такі взагалі, не знаю, мабуть, ще з минулих життів відчуття, коли люди поєднані на всіх чакрах. Мені вже можна вступити, так? Треба. Справа в тому, що давайте подивимося на історію і згадаємо, що в нашій духовній парадигмі було 108 кумирів. З них один кумир є Бож, який несе енергії обожнювання. Обожнювання – це найвищий рівень любові. Що зробила наша церква? Наша, скажу, наша, це та, котра висить над нами домокловим мечем, над всіма українцями, ну, над більшістю, скажімо так. Вона вихолостила всіх 107, залишила одного, зробила слово «Бож», зробила «Бог», ну, «Ж» на «Г» міняється, і каже, що Бог є любов. І з цим нема чого навіть сперечатись, воно так і є. Бож є обожнювання, найвищий рівень любові. І коли історично, коли вкочувалось юдохристиянізм, вкочувався до України після так званого Богданового об'єднання, а Київ ніхто не хрестив, повірте мені, це все, це попівська брехня. Після Богданового об'єднання вкочувався сюди юдохристиянізм, то москалі, котрі несли ці попи і так далі, говорили так: Бог же є любов. А наші українці, знаючи, що Бож несе енергії найвищої любові, тобто обожнює, казали, вони кажуть, претензій нема, так і є. Мало того, вони казали, так Бог же один. І нас українці казали, так, Бож один. Бож один, бо там ще є 107, але Бож один. Тобто підміна поняття, ця хуцпа завела українців з їхньою довірливістю, завела на нівець, і ми досі сьогодні не можемо зрозуміти, як от казав Горбачов, хто є ху. Але ж, дорогі мої, вже третє тисячоліття, включіть голови, це перше. Стосовно любові між чоловіком і жінкою. Давайте розберемось, що таке взагалі є кохання. Ну, кохання — краще це слово, тому що у нас, якщо у москалі вони люблять ковбасу і люблять жінку, то ми ковбасу любимо, а жінку ми кохаємо все-таки. Кохання – це синтез двох почуттів – жалю і захоплюваності. Ми захоплені, вона така класна, ну просто супер, а жалю дуже мало. Вона така класна, ну просто краще не буває. Це може бути і в сексі, як казав Анатолій Коноваленко, це захоплення. Це може бути і в інших проявах, але захоплення. І давай одружимося, давай, одружились. А потім починається пізнаючи все далі, захоплюваність починає опускатися, а підніматися жаль. Да мені якось уже її шкода, як це я її кину, ви що, уже вон дитина є, а я буду кидати. Це вже жаль працює, а захоплюваність вже стала внизу. Розумієте? І оце є, оце кохання, це є синтез двох почуттів. І в цих почуттях треба уміти розбиратись. Я вам скажу, що в мене в житті було точно так, от точно, як я розповів. Але, слава Богу, я маю другий шлюб. Але другий шлюб у мене вже кармічний.
Тобто я нарешті знайшов свою кармічну дружину, так само, як і вона знайшла мене. Та, це не все ідеально. Не все ідеально. Але це настільки гармонійно, що краще не буває, повірте мені. Тому головне в коханні людей – це зуміти знайти свою гармонійну кармічну дружину або чоловіка. І ви знаєте, що такі пари бувають, живуть по 100 років і помирають, як то кажуть, в один день. Ну, як жартома каже, тільки вона трошки раніше, а я трошки пізніше. Ну, то жартома, але в один день. Ну і, але це дійсно так. Тому задача перша – зрозуміти оце церковне поняття, оцю дуриловку, і відкинути її. І друге – знайти свою кармічну половинку, тому що ми поєднані. Я можу навіть сказати такий секрет, що я своєю кармічною дружиною йдемо по життю 10 319 років. Чуєте, як точно? 10 319. І це цифра не придумана мною, це справді отримана від наших стосунків. І я скажу, що шукайте, і ви знайдете. І це буде справді найкраще в вашому житті. Дякую. Ну, Анатолій Ілліч, а все-таки перший шлюб у вас як відбувся? Мабуть, от так, як я сказав. Захоплення і жаль, а потім... Ну, так від другої чакри чи ні? Ну, по-перше, вона не друга, шоста, бо згори рахують орійці, це індуси рахують знизу. По-друге, так, ви правильно кажете. Тут, як казали москалі, двох днів не бути не може. Так воно й було. Захоплення і сексуальний потяг, а жаль, дуже низько, а потім поступово. От перша дитина, друга дитина, та ви що, як же це можна кинути? Діти. Фу, дуже добре, що в мене вже діти дорослі. Ну так. Да. Ну тут бачите, от якраз, ну скажімо, ті слова, що я казав, що якщо у вас тільки на рівні однієї чакри зв'язок відбувається, то тоді, якби коли включаються інші чакри, у вас ну, відбувається те, що сказав Анатолій Ілліч. Тобто захоплення знижується, а всі інші кажуть, ти ж не туди потрапив, дорогі друзі, дивіше шукай. Ну і, скажімо, знову ж, у мене там один знайомий був, у нього от такий приклад. От я ну, зараз не знаю, я вже там кілька років з ним не спілкувався, а коли був там років 10 тому, то в нього кожен день була нова дівчина. Він приводив її додому, там він спеціально оборудував собі там відповідну квартиру, у нього там якесь джакузі було, там, ну, таке спільне, щоб там удвох помічатися, і решта. І кожен день він приводив собі нову, і каже, ні, то не то. От і та не та, і та не та. От і все не так, от і він до сих пір зараз знаходиться якби без шлюбу, да, то що не може собі знайти якраз саме ту. Ну, тут можна зробити висновок, що він не тим місцем шукає, от, мабуть. Да. У нього не та голова думає. Так, от є така наука Кабала, всі знають, Кабала. От там, ну, навчаючись в цьому, в цій, там, вивчаючи Кабалу, коли в основному ну, євреї чи там люди, вивчаючи Кабалу, вони стараються сімейно в це вникати. Ну, це так вірніше. І в Кабалі вказано так, що якщо коли партнер не хоче змінюватися, тобто боротися зі своїм его, у них тільки так стоїть Кабала на цьому, що перш за все его – це не так, як ми говоримо, що ви є дух, а в них ну, починає з его знизу, і тому трошки важче оце взагалі все, процес оцей, пізнавання себе, він важче йде. Але суть не в тому, ми говоримо про стосунки. І коли в Кабалі вказано, коли партнер не розуміє там певних якихось істин кабалістських, і тягне другого партнера назад, то в них там погоджується на те, щоб розірвати сім'ю, щоб розійтись. І на цьому вони стоять. Насправді, це важко, говорю з особистого досвіду, щоб людина, котрої уява про світ тільки матеріальна, ну,
Ну, тобто людина не знає, що вона дух, а сприймає себе тілом і живе тільки матеріальним розумінням, що існує лише матерія, скажімо так. То з такою людиною, духовній людині, насправді дуже непросто. І таким чином, але якимось такими прикладами, там, саме життєвими, якимось своїм досвідом, не втручаючись в життя ближнього, можна поступово направляти людину до якихось розумінь, не, хай скажемо, не глобальної єдності там і так далі, але щось з людиною відбувається. Ну, правда, це дуже, дуже непросто в плані того, що коли людина духовна, вона все-таки ділиться своєю енергією постійно і працює так, що її біологія, віддаючи, приймає ту біологію, котра поруч, тобто вона з нею ділиться, якби. І таким чином на фізичному плані здоров'я може бути порушене, скажімо так. Коли взаємодієш з людиною, котра там, ну, сходить сама собі, палить, там ще щось, такі от речі. Це важко, але це процес. Поки що це процес. Поки що це, так би мовити, ну, в особистому досвіді це є, як сказати, це є зміна матерії таким чином, через себе. Це дуже важко, але це такий експеримент. Робимо експеримент у стосунках. Тобто, це, ну, так, це... Тобто, це тільки духовний зв'язок у нас зараз. Але ну, мається на увазі, що прийняття от людини, як з усіма її плюсами, мінусами і так далі. Просто прийняття і віддавання любові ближньому. І такі є досвіди, скажімо так. Дякую. Ну, часто от люди вважають, що якщо є любов у парі, ну, чи десь там, так, то партнер повинен так само любити, як і ти любиш партнера, так? Ну, якщо ви хочете відчути досвід любові, то це ж ви любите. І любов – це якраз таке відчуття, коли не варто вимагати щось навзамін. Бо якщо це вже буде якийсь обмін, ну, скажімо, коли ви вимагаєте від партнера, щоб він вас точно так любив, от ви там його там обожнюєте, там, і ви там носите на руках, ну, і хай він вас носить, то це вже виходить якийсь контракт. Ти мені, я тобі, да? Ти мені, я тобі. І того багато хто на цьому от ламається, якби я тебе так люблю, а ти мене не любиш. От і це не любов уже. Ну дивіться, з вашого боку, то мабуть любов, якщо ви любите. Але здебільшого кожен хоче собі якусь ну, штуку, щоб маніпулювати партнером. І для цього використовується любов. І навіть якщо ми зараз уважно ще раз переглянемо запитання, от в церкві кажуть, що Бог є любов, і в парі любов живе 3 там, роки, пише нам дописувачка. Ну це трохи інша любов, так? Що в парі і що Бог є любов. Ви розумієте, мабуть, це правда, Галина? Це те, що ви сказали, пане Анатолію, це прив'язка. Прив'язка. Це прив'язка. Це прив'язка, і вона дійсно 3 роки витримує, це факт, беззаперечний, ну, може в когось 2,5, кажу 3,5, це не має значення, в середньому 3. Це прив'язка, це не кохання. А справжня любов – це саме духовна любов, котра йде з покоління в покоління, з життя до життя, і це справжнє кохання. Тому шукайте. Так, і в мене там є такий в одному, не пам'ятаю, в якійсь збірці, значить, такий вірш, ну, буквально кілька слів скажу. Незалежно від твого і мого многозвуччя у кожному вікні, я вчуваю в тобі голос Бога, що так стійко вібрує в мені, щось таке. Тобто в кожній людині сидить оце світло, і коли ти його просто бачиш, а все решта не помічаєш, тоді те світло в тій людині ближній може проявитись. Якщо воно не працює і не проявляється, це вже гірше. Але саме через це ставлення до людини як до цього світла, як до цієї духовності, саме породжує в людині цю духовність. Ну, не всіх породжує, не всіх.
І тому пари, ну, духовні пари, котрих духовна людина більше, скажімо, розуміє світ, тому вони розходяться. Тому що ближній взагалі не приймає ніякого розуміння. От часто духовні люди, особливо зараз, розходяться. Це є фактом. Так. Ну, це тому, що якби, ну, в мене такий теж особистий досвід, коли моя дружина колишня вже вважала, що справжній мужчина повинен, Ну, як це повинен, якби. Ну, і ми тоді якось, ну, я вже в якійсь передачі, мабуть, згадував, що одна справа, коли ви даруєте квіти там того, що ви хочете їх подарувати, а інша справа, коли ви даруєте того, що всі дарують, і ти, як справжній мужчина, повинен подарувати. На цій ноті позитивній про любов хотів би і завершити цю програму, бо, на жаль, час її добігає кінця. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам запитання, поширюйте обов'язково цю програму, допомагайте нам розвивати цей канал. Якщо ви захочете нам допомогти, то в описі для даного відео є усі реквізити. Дякую вам, щасти усім. Дякую всім. Дякую, до побачення. Любіть один одного. Так, любіть, це добре, принаймні треба поважати один одного, це вже буде досягненням. Так.